чергу, тому що саме Майдан має давати вказівки політикам. В тому числі щодо того, якими мають бути переговори і які результати нас влаштують, а які результати нас не влаштують. Що ми сьогодні хочемо сказати українським переговорникам? Що нам потрібні не переговори, не абстрактні переговори. Нам потрібна перемога. Перемога! Ми тут, тому що нас не влаштовує мир будь-якою ціною. Нас не влаштовує мир ціною капітуляції. Ми не хочемо миру, якщо заради цього доведеться проводити вибори без контролю території України, без контролю українського кордону. І ми точно не хочемо миру в обмін на знижки на газ, якщо за це доведеться здавати наш суверенітет. Амністія терористам – це зрада! Народна міліція – це зрада! Прямі переговори з ОРДЛО – це зрада! Газові переговори – зрада! Сьогодні ми прийдемо до Офісу Президента на 19-ту годину на варту на Банковій і лишимося там на ніч. Ми лишимося там на завтра і дочекаємося результатів нормандських переговорів. Якщо буде зрада, ми вже звідти не підемо. Разом і до кінця! Разом і до кінця! Друзі! Влада була настільки налякана, що оголосила наше віче мирне, конструктивне Майдана. Друзі, ви помиляєтесь. Майдан не такий. Це є віче підтримки України. І єдине проти кого це віче? Це проти країни-агресора і Путіна. Так чи ні? Так! Ви не знайдете людей, які більше прагнуть миру, ніж українці. Але мир для нас – це коли російські війська підуть геть з української території. Перше – ні. І ми не дозволимо виставити на торг європейське і євроатлантичне майбутнє нашої держави, щоб вони не поставили за те, що Путін прообіцяє мир, а ми пообіцяємо, що Україна ніколи не буде в Європі. Ми не дозволимо цього. Друга позиція. Ні переговорам з ставленниками Кремля на окупованих територіях. Це виведення Росії з-під відповідальності. Точно ми цього не дозволимо. І це ще одна червона лінія. Третє. Ні в якому разі ми не можемо дозволити вибори під дулами автоматів. І тому безпековий пакет має бути імплементований попереду, включно з виведенням російських військ, з роззброєнням незаконних формувань, з виведенням зброї, артилерії, танків, систем залпового вогня назад в Росію. Так. Звільненням заручників як на окупованих територіях, так і в Росії. Включно з окупованим Кримом. І ще одна надзвичайно важлива червона лінія. Ми не дамо торгувати Кримом. Ні в якому разі. Крим – це Україна! Крим – це Україна! І ще. Крим – це Україна! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Без рабства, без панства, насильства і грабу. Вільна незалежна Україна, сини України, ставаймо вільні під прапор ідеї одної. Зберем з поля рідного квіти рясні, вінок України вільної. Зберем з поля рідного квіти рясні, вінок України вільної. На нашім прапорі огненні слова, запалені гнівом народу. Хай зникне безслідно тюрма вікова,
вперед за братерство і свободу. Хай зникне безслідно тюрма вікова, вперед за братерство і свободу.